чому ковід відступає попри відсутність карантину. Це була одна з головних тем чергової наради в мерії. Зберігається тенденція зниження як захворюваності, так і рівня госпіталізації в щотижневому графіку. Найголовніше питання, це дійсно для мене, як для міського голови питання, я не розумію причин. Врешті-решт визначили причини такого дива. Колективний імунітет, більшість перехворіла та сезонні захворювання. На літо воно відступає. На підтвердження теорії градоначальник розповів таку собі шведську легенду. Мені здається, що це в Швеції шведський епідеміолог взяв відповідальність на себе, чи це там міністр, якась відповідальна особа уряду заявила, що вони не будуть там вводити карантинні обмеження і вони будуть чекати колективного імунітету. Після карантину поговорили про справи шкільні, озвучили дати останнього дзвоника 4-5 червня та визначили необхідність контролю святкувань випускників. Я би просив взяти інформацію по кожному навчальному закладу батьківських комітетів, де по яких закладах будуть відбуватися які заходи. Чи вони будуть відбуватися, чи не будуть відбуватися. І ці адреси повинні лежати в поліції. На сам кінець ранкової наради обговорили традиційну тему прибирання міста.